глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Одіозний проросійський політик, кум російського президента Путіна Віктор Медведчук, може перебувати в Угорщині. Про це у своєму блозі на censor.net пише медіа-аналітик, політолог Назар Приходько, повідомляє Главком. Він посилається на кілька інформаційних джерел, зокрема телеграм-канал Insider.ua. Медведчука могли провести через один із контрабандистських коридорів на Закарпатті за сприяння нардепів Петьовки, Лунченка та Поляка, які, за даними Української правди, є людьми Авакова. В принципі, не дивно. Закарпаття в політичному плані давно стало прихистком і своєрідною базою для проросійського політикуму. Також Приходько нагадав, що обласна рада Закарпаття не поспішає знімати з посад представників ОПЗЖ, хоча РНБО прийняла рішення щодо заборони діяльності цієї проросійської партії. При цьому, за словами політолога, голова обласної ради Володимир Чубірко навмисно не проводить сесію, щоб не знімати з посади представників ОПЗЖ. Також Назар Приходько нагадав, що за повідомленнями «Дзеркала тижня» поліція Закарпаття зараз фактично захищає місцевих депутатів від ОПЗЖ. Є відчуття того, що у Медведчука там все схвачено і за все заплачено. Стосовно того, чи може Медведчук перебувати в Білорусі, як повідомлялося раніше. Теоретично так. Втім, до нього накопичилося дуже багато питань у Кремля, зокрема про розкрадені гроші, виділені на будівництво п'ятої колони, а Білорусь контролюється Москвою, тому навряд. А от Угорщина – оптимальний варіант. Тому пропоную до пошукових заходів стосовно Медведчука додати й цей напрямок, резюмував Назар Приходько. Нагадаємо, народний депутат від ОПЗЖ Віктор Медведчук, який перебував під домашнім арештом, втік 27 лютого. Згодом з'ясувалося, що президент РФ Володимир Путін розпочав розслідування щодо можливого розкрадання коштів, виділених на створення п'ятої колони проросійської агентури в Україні. Є підстави вважати, що один лише Віктор Медведчук привласнив близько 1 мільярда доларів з виділених коштів. В середині березня у Медведчука знайшли золотий вагон – копію вагонів компанії «Пульман», яка виробляє люксові автомобілі та залізничні вагони вартістю 2,5 мільйони доларів. Підкреслимо, журналісти змогли зазирнути до розташованого в Карпатах палацу кума Путіна Віктора Медведчука, який втік з-під домашнього арешту з початком війни. Резиденція Медведчука розташована на величезній території. За високим парканом – кілька великих будинків, гірська річка, ставок. Головний будинок – це кількаповерховий палац із дерева і мрамору. В палаці є басейн та джакузі, спортзал з видом на ліс і гори, масажний кабінет і окрема сауна. Будинок прикрашений картинами, кількаметровими люстрами, а камін оздоблено позолотою. Настільний годинник від іспанського бренду розкоші «Сохер» зроблено на замовлення. Ціна на такого типу моделі стартує від 300 тисяч гривень. В будинку дуже багато хутра. На хутряному килимі з лисиці стоїть буквально кожен диван, крісло або стільчик. На першому поверсі біля сходів стоїть радянський автомат «Газірована вода». Сітро і лимонад «Буратіно» – по 3 копійки, звичайна вода – за 1 копійку. На території резиденції є ще один величезний будинок – гостьовий. В ньому все оздоблено мрамором. На стінах висять ведмежі шкури та роги оленів. Останніми тижнями українська влада ухвалює нові закони у зв'язку із війною. Якщо вдасться націоналізувати цю величезну резиденцію проросійського політика, тут може бути прекрасний оздоровчий комплекс для українських захисників або ж табір відпочинку для дітей, вважають журналісти. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!